В 11-класників Росошинської гімназії, що у Щербанівській громаді, розпочалися військово-польові збори. Їх щорічно організовують наприкінці навчального року. Після триденних зборів 11-класники повернуться до звичайних уроків. А наприкінці травня вони закінчать школу, після чого вступатимуть до вищих навчальних закладів. Для цього складатимуть національний мультипредметний тест, реєстрація на який завершується 3 травня. Реєстрація приблизно десь місяць назад почалася. Я зареєструвався десь приблизно через 3 дні після початку, бо ми врахували те, що може бути багато заявок і сайт може бути переповнений. Це було нескладно, це було з допомогою вчителів, але десь зайняло 15 хвилин. Богдан планує навчатися на факультеті економіки, а його однокласниця Євгенія зі спеціальністю та університетом поки не визначилася. Вибирала я, це математика українська, і вибрала третій – це історія України. Вдома багато часу зараз приділяю цьому, і ще в школі готуємося. В 11 класі Росошинської гімназії навчається 35 дітей, каже директор закладу. З 35 учнів зареєструвалося 34 учні на національний мультипредметний тест. Одна дитина не виявила бажання здавати тест. І підтверджено вже регіональним центром на вчорашній день, у нас було 33 дитинки. Тобто чекаємо підтвердження ще останньої дитини, яка є зареєстрована. За попередніми даними ми можемо говорити, з Полтавської області зареєстровано понад 10,5 тисяч учасників. Найбільшу кількість, звичайно, серед додаткових предметів учасники обрали, звичайно ж, історію, де це мабуть, відсотків 60. Другим за обираністю предметом є англійська мова, звичайно, так, як і передбачалося. Найменша кількість обирають предмети найбільш складні – це фізику і хімію. За словами Наталії Барболіної, опрацювання поданих заявок триватиме до 7 травня. До цього часу учасники зможуть надіслати документи, яких не вистачає. Після цього стане відома точна кількість учасників з Полтавщини. Торік у регіоні тестування складали понад 9 тисяч людей. Не пізніше, ніж за 10 днів до початку тестування, кожен учасник в своєму персональному кабінеті, зайшовши за своїм логіном і паролем, який йому тільки відомий, він зможе зайти і побачити, де він, де, коли і о котрій годині він повинен прибути для того, щоб взяти участь у тестуванні і самостійно роздрукувати запрошення перепустку. Так само, як вони самостійно роздруковують сертифікат. Нагадаю, національний мультипредметний тест запровадили замість зовнішнього незалежного оцінювання. Зробили це 2022-го через воєнний стан в Україні. Основна сесія національного мультипредметного тесту відбудеться з 5 до 23 червня, а додаткова – з 11 до 24 липня. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.